English B. How are you today? I am fine. Today we are having a revision. Сьогодні у нас revision повторення, яке буде аж два уроки. Lesson Лесон 12 уроки 11-12, page 35, сторіночка 35. І так, exercise number one. вправа номер один. Listen and say the number Послухай та назви номери. Please listen. This is my best friend Christina. She's pretty. She likes dolls. І так. This is my best friend Кристіна. Це моя найкраща подруга Кристіна. is pretty. Вона яка pretty? Гарна. And she likes dolls. Вона полюбляє ляльки. Hmm. What numbers? Number six. It's Kristina. Mm -hmm. Listen, please. Meet my friend Anne. She's clever. She likes books. Please listen once more. Ще раз послухаємо. Meet my friend Anne. Зустріньте мою подругу Anne. She's clever. Вона клеве. Розумна. She likes books. Вона полюбляє книги. Hmm. It's a number three? No. She likes books. Вона полюбляє книги. It's a number two. It's a N. It's a Christina. It's an. Please listen. This is my friend Pete. He's clever. He likes cars. Mm-hmm. This is my friend Pete. Це мій друг Піт. He is clever. Він розумний. У нас усі сьогодні друзі розумні. He likes cars. Він полюбляє cars. Машинки. Look, it's a number one. Yes. It's Pete. Кристина mm hmm Christina and Pete. Listen. This is my best friend Max. Це мій найкращий друг Макс. He's nice. А він милий. He likes planes. Він полюбляє planes. Літаки. It's a number 4. Yes, it's a number 4. It's a Max. mm -hmm. Listen. This is my best friend Meng. Uh -huh. Please the works. Працюємо з вами. This is my best friend Meg. Моя найкраща подруга Мег. She is funny. Вона фані яка? Комедна! She likes teddy bears. Вона полюбляє. А ну пригадайте, teddy bears Іграшкових ведмедиків. Number three. It's a Meg. Uh -huh. Де ж тут Кр Грег? Meet my friend Greg. Зустріньте мого друга Грега. He's clever. Він розумний. He likes bikes. Він полюбляє байк велосипеди. І це number 5. Yes? And now, please. Зараз давайте пригадаємо імена всіх друзів. Please, і це? Це у нас з вами.

Point and say. Покажи та скажи. І так, ви маст! Ми маємо з вами пригадати знову ж таки імена наших друзів, яких ми зустрічали протязі вивчення теми, і сказати, що ж вони полюбляють. Будьте уважні! Ліз лайкс. Liz полюбляє. Ліз лайкс Джус це у нас з вами сік. The next наступна. І так, пригадайте, будь ласка, вік. Yes, і це вік. лайкс чоклет. Вік полюбляє шоколадки. Нік. Нік лакс. Ійск! Нік полюбляє морозиво. Бен. Бен Лайкс ті. А Бен полюбляє ті. Чай. Молодці! А тепер іще раз самі спробуйте назвати ім'я дітей і що ж вони полюбляють: джус сік, чоклет, шоколад, іскрим. Морозиво ті чай. Exercise 3. Read and match. Прочитай та добери. Ми в підручнику з вами нічого не пишемо, а усно добираємо. Nick and Mike like bikes. Repeat. Повторюємо after me, після мене. Нік and Mike. Like bikes. Translate. перекладаємо. Нік і Майк полюбляють байкс велосипеди. B. Pete and Luke like kites. Repeat, please. Pete and Luke like kites. Піт і люк полюбляють повітряних кайц зміїв C. Jane and Meek like planes. Jane and meek like planes. Jane і Meek люблять літаки. planes. D. Kate and Ron like cakes. Repeat, повторюємо. Kate and Ron like cakes. Kate и Ron, like Kate Ron люблять тортики. tortiки. E Угу, mm -hmm. Well done. In на workbooks у наших великих робочих зошитах. Lessons 11 12 page 30, сторіночка 30, урок 11, 12. Exercise number one. Circle the right word, then color. Обведи вірне слово, тоді розфарбуй. І так, look, дивимося уважно. Run. Пригадаємо run. Бігати, джамп, стрибати. Подивіться на малюночок. Що нам підходить? Run. jump. Run. Yes, circle, Обводимо. Look. Run. Бігати. Джамп, стрибати. Look. Jump. circle, please. Play, swim, play. Гратися, swim, плавати. Look at this boy. Подивилися на хлопчика. Plaзі, гратися. Socl. Cool. Look, pleзі. Гратися. Swim плавати. Look, please, at this boy. Swim плавати. Socle, cool, please. Exercise two, And don't remember. Не забудьте будь ласка. Then color. Розфарбувати ще й ви маєте. Ці малюночки. І так, look and write, exercise to, then answer. Подивись і напиши, тоді дай відповіді. І так, я нагадую вам, because it's a revision, тому що це повторення. Дивимося: Do you? Do you? тобі подобається. Do you like? Do you like? Тобі подобається. Якщо відповідь починається з do, Якщо запитання, вибачте, починається з do, то тоді і у відповіді має бути це ду. Якщо так, ви скажете Yes, I do. Якщо ні, не просто no. А не забуваємо про ду. No I don't. Так, yes, I do. Ні, no, I don't. Look, do you like Computer Games? Тобі подобаються комп'ютерні ігри? For example, наприклад, as for me, я yeah. no. I'm, я сама про себе пишу. No, I don't. А ви пишете про себе. Do you like? Please, look, do you like dolls? Записуємо dolls. Ляльки, do you like dolls? Хм, hmm. Yes. As for me, це тільки я. Yes, I do. Do you like TV? Хм. Hmm. Дивіться, чи любимо ми з вами телевізор? I say, я скажу, Yes I do. Ви скажете своє, запишете своє. І так, іще раз, щоб запитати, чи подобається тобі щось do you like? Репіт, повторюємо, do you like. Відповідь Yes, I do, no, I don't. На цьому English B say goodbye. На цьому англійська бджілка говорить до побачення! А ми з вами зустрінемося іще на уроці 11-12 в наступному відео. Goodbye!